Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці математики! Сьогодні ми і далі вивчаємо тему відсотки. Розв'яжімо задачу. Мікс горіхів складається з арахісу, родзинок, мигдалю та кешю. Відомо, що в цьому міксі 150 грамів родзинок. І це становить 20% від загальної маси. Як порахувати загальну масу міксу? Це задача на знаходження числа за його відсотком. Щоб знайти число за його відсотком, треба це число поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100. Повернімось до задачі. Знайдімо масу міксу, якщо його 20% це 150 грамів. Для цього треба 150 поділити на 20 і помножити на 100. Отримуємо 750 грамів. Маса міксу горіхів. Знайти число за його відсотком можна і іншим способом. Для цього треба відсоток подати як десятковий дріб. І дане число поділити на цей десятковий дріб. Наприклад, знайдімо число, якщо його 30% дорівнює 72. Подаємо 30% як десятковий дріб. 30% дорівнює 0,3. Ділимо 72 на 0,3. Отримаємо 240. Розв'яжімо задачу. Адміністратор спортивного клубу Таїсія отримує премію 4% від суми, яку гості клубу сплачують під час відвідувань. Скільки грошей має бути в касі, якщо Таїсія мріє про премію 3000 гривень за місяць. Розв'язання. Знайдімо, скільки грошей повинно бути в касі, якщо 4% від цієї суми становлять 3 тисячі гривень. Перетворімо 4% на десятковий дріб. 4% дорівнює 0,4 соті. Ділимо 3 тисячі на 0,4 соті. Отримуємо 75 тисяч гривень повинно бути в касі. Розв'яжімо таку задачу. На виборах кандидат А отримав 75% від загальної кількості голосів. 15% від загальної кількості голосів були визнані недійсними. За підрахунками виборчої комісії недійсних виявилось 36 тисяч голосів. Скільки голосів було за кандидата А? Розв'язання. Оскільки 15% від загальної кількості голосів було визнано недійсними, і це становить 36 тисяч голосів, то знайдімо загальну кількість голосів. Ділимо 36 тисяч на 15 і отриману частку множимо на 100. Отримуємо 240 тисяч голосів. Знайдімо, скільки голосів отримав кандидат А. За правилом знаходження відсотків від числа треба 240 тисяч поділити на 100. І отриману частку помножити на 75. Отримуємо 180 тисяч голосів було за кандидата А. Розв'яжімо задачу. Працівники шкільної дані винесли на сміття. 30 кілограмів відходів від первинної обробки картоплі. Скільки кілограмів картоплі почистили зранку працівники їдальні, щоб приготувати обід для учнів школи? Якщо 20% від маси всієї картоплі викинули на сміття. Розв'язання. Знайдімо, скільки всього було картоплі, якщо її 20% це 30 кілограмів. Знайти число за його відсотком ми можемо двома способами. Який спосіб оберете ви? Пропоную записати 20% у вигляді десяткового дробу. 20% дорівнює 0,2. Поділімо 30 на 0,2. Отримуємо 150 кг картоплі, почистили зранку працівники їдання. Учневі так сподобалась задача з теми відсотки, що він розв'язав 36 задач. Що становило 120% від кількості задач, які він планував розв'язати. Скільки задач учень планував розв'язати і наскільки більше задач він розв'язав? Знайдімо, скільки задач учень планував розв'язати. якщо 120% становлять 36 задач. Подаємо 120% у вигляді десяткового дробу. 120% дорівнює 1,2%. Ділимо 36 на 1,2. Отримуємо 30 задач учень планував розв'язати. Для того, щоб дізнатися, наскільки більше учень розв'язав задач, віднімемо від 36 30. Отримаємо 6. Учень розв'язав на 6 задач більше, ніж планував. Сподіваюсь, що вам також подобається розв'язувати задачі з теми відсотки. Наступного уроку буде ще більше задач з теми і ще більше задоволення від розв'язання. До зустрічі!